уваги обряд випікання коровайів. Сьогодні до мене мать прийде жіночки, мої галусі пече коровай. А я ще й в хати не прибрала, і лавки понастелила, і не заміла. Дай попрошу щось поручитися. Ой, що там у вас? А що ти?
що ж то вже за таке втягти? Ну хіба вже пісні другі не знайшли? А що ж то вже таке втягти? Марія, ти була на останньому караваї. Там якусь нову пісню, Бугану, якусь нову пісню зучила. Ану, давай, співай. Ми не будемо просити, ми не будемо просити. Thank you.
просили нас коровай купити. Спасибо вам, жіночки, за слово добре, за пісню добру, що співали, допомагали нам. Дай Боже вашій дочці в житті доброго. Спасибо. Маєте п'ять мочок, то за всіма прийдемо.